Всім привіт, дорогі друзі, з вами Anno Empire, і сьогодні я хочу показати одне місце, в якому я була десь у 2019 році. Воно вже, як ви бачите за моєю спиною, вже згоріло. Це було давно, я не знаю чому і як. Але я трошки посиділа всередині, туди зайти неможливо. Тому сьогодні, можливо, сьогодні я випущу цей ролик, а можливо і ні. Бо тут надто страшно. Надто. Ось так. Згорівше приміщення. Я не знаю, що це за приміщення було, але я давним-давно заходила туди. І щойно посидівши всередині, можливо, станеться дуже дивно. Тут уже мало що залишилось, як ви помічаєте вже. Мало що змінилося. Ми потроху забуваємо, що таке заброшки і як вони виглядають. Але в інші заброшки я проникнути не можу. Бо вони постійно охороняються, постійно щось трапляється. І виходить так, що потім в них зайти тупо неможливо. Але я зайду сьогодні, можливо, ще в одну заброшку зайду, відзніму там і потім вам покажу. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.